Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам американську народну казочку, яка називається «Пет і гримуча змія». Отож, слухайте. Жили два хлопці – Пет і Майк. Вони ніколи не бачили змій, але багато чули про них, особливо про небезпечні гримучі змії. Одного разу хлопці вирішили провідати друзів, які жили в сусідньому селі. І пішли, йшли вони, малята, і заблукали. Вони зупинились біля ферми, щоб спитати дорогу. Старий фермер пояснив їм, як необхідно пройти до сусіднього села. Проте на закінчення зауважив: тільки, каже, хлопці, будьте обережними, коли будете спускатися по схилу, тому що вчора ми там били гримучу змію. Вони пішли, роздивляючись обабіч дороги. Невдовзі підійшли до огорожі. Майк був перший і першим переліз через огорожу. Пет теж почав перелазити через огорожу, але його великий палець застряг в отворі в огорожі. Майк побачив палець і закричав: «Пет, не рухайся, я бачу гримучу змію!» Пет так злякався, малята, що не міг і поворухнутись. Майк підібрав велику палицю і щосили вдарив по пальцю Пета. Цієї миті, малята, Пет закричав: «Майк, вдар її ще раз, бо вона мене вже вкусила!» Ось така, малята, жартівлива казочка про хлопців, які переплутали палець з гримучою змією. Дивіться, щоб у вас таких не було казусів. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми покажемо під час наших ефірів. А той, малята, хто потрапить до нас в студію, що Оленко отримає? Отримає подаруночок від нашої передачі. Це книжечко. І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів. На добраніч, малята! Yeah.